знав його особисто. Неодноразово разом з ним переживали і обстріли. Багато чого він особисто зробив для батальйону. Його підрозділ, скажімо так, ту роботу, яку вона виконувала, вона врятувала життя багатьом військовослужбовцям нашого батальйону. Він був командир інженерно-саперного взводу. Підрозділ займався якраз замінуванням, розмінуванням. Навіть був такий момент, коли підрозділ на ворожій території встановив державний прапор України, зайшовши в глуб десь кілометрів на два. От, і замінував цей прапор. Відповідно, він до сих пір стоїть, його зняти не може противник. Ніяк він у них, як більмо на оці. Це так само заслуга Івана Васильовича. Обставини загибелі, ну, скажімо так, у нас був наказ на заборону відкриття вогню, тобто було ніби таке, як перемир'я якесь. І тут підступний обстріл позиції, на якій ніс службу Іван Васильович, обстріл з танка. От, і снаряд розірвався поряд з машиною, який їхав Іван. Відповідно, отримав він тяжкі осколки і поранення. Був доправлений до Волноваської лікарні центрально-районної. Намагалися надати допомогу, але, на жаль, Івана з нами немає.